Негода, яка вирувала у Тернополі минулої п'ятниці, обернулась для міста транспортним колапсом. Довжелезні затори на дорогах, замети на обочинах, а на зупинках громадського транспорту – замерзлі тернополяни, які годинами чекали маршруток. Через пошкодження контактних мереж зовсім зупинились тролейбуси. Скасовувати завтрашні рейси громадського транспорту чиновники завчасно не будуть. Кажуть, так. Погода покаже. Коли почне падати сніг? Якщо сніг буде падати в 12-й годині ночі, він автоматично знімає питання громадського транспорту. Якщо він почне падати в 6-й годині ранку, це зовсім друге питання. Наше завдання що? В першу чергу, щоб доставити всіх працюючих на роботу. Значить, оцей період з 8 чи навіть 7 ранку до 8:30 потрібно забезпечити все таке, як би там не було. В першу чергу розгортатимуть центральні дороги, під'їзди до медичних та навчальних закладів. Адже навчання у міських школах на завтра не скасують. П'ятниця стане останнім навчальним днем перед весняними канікулами. В управлінні освіти просять батьків, чиї діти доїжджають до шкіл, проконтролювати це. У місті продовжує працювати штаб з ліквідації можливої стихії. На поготові майже півсотні одиниць техніки. Є і паливно-мастильні, і посипні матеріали. Не чекають спокійного дня і кілька сотень працівників. Проте на заваді комунальникам можуть стати недобросовісні водії, припарковані автомобілі яких заважають розчищати дороги. Просимо ще раз вкотре, не залишайте на проїзній частині, не паркуйте автомобілі. То зрозумійте, що коли буде йти грейдер, і в будь-якому випадку стоїть 2-3 машини на протязі 1,50 м, він не зможе зробити. Це маневр, це не є маневрна машина. Враховуючи, що поріє вітру до 25 метрів, просимо, не залишайте, не паркуйте автомобілі в місцях, які мають потенційну небезпеку зриву покрівлі, вирвання якихось дерев, гілок і так далі.